Я вас вітаю, ми знову в студії прямого ефіру. Мене звуть Григорій Блайда, і зараз найближчі 20 хвилин у нас в студії поважний гість, заступник міністра юстиції України Денис Чернишов. Пане Денис, вітаю вас. Вітаю вас. Вітаю вас в Одесі. І, власне, давайте поговоримо про те, чому ви, власне, сюди приїхали, зокрема. Про реформу у вашій галузі, про роботу приватних виконавців. З 2017 року, нагадаю, ця програма діє. І вже два роки минуло, і можна оцінити якість цієї реформи. Власне, чому саме виникла необхідність впроваджувати приватних, окрім державних виконавців? Перш за все, хотів би сказати, що це реформа не просто в сфері юстиції, а це реформа стосується кожного з нас. Чому? Тому що кожен з нас стикається з проблемами виконання судових рішень. І кожен із нас щоденно, навіть не помічаючи того, стикається з сферами юстиції. Адже юстиція нас супроводжує від народження. І перший документ ми отримуємо від юстиції – це свідоцтво про народження. І навіть після смерті ми ще стикаємося з юстицією – це спадкова справа. Тому я б казав би, що, скажімо так, це більша така сфера, аніж просто Міністерство юстиції. І що саме стало передтечею того, що стало питання про реформування системи виконання судових рішень? Ми подивилися з командою, а також із залученням міжнародних фахівців, то, як це працює в міжнародному досвіді, і виявили те, що деякі країни, до речі, як, наприклад, Нідерланди, взагалі не мають державних виконавців. Угу. Це тільки приватні виконавці. Тому ми подивилися на ступінь виконання рішень в цих країнах і подивилися, що треба створювати конкуренцію в цій сфері, і переходити на новий якісний рівень. Я так розумію, річ не лише в конкуренції, а й в тому, що до впровадження приватних виконавців була проблема то якості виконання державними виконавцями судових рішень. Тобто виконавців не вистачало на те, аби виконати усі судові рішення. Дивіться, не тільки це. Не тільки це стало основою, а насправді конкуренція і породжує насправді те, що хто буде якісніше виконувати, і той, як то кажуть, хто буде на користь кого буде стягувати, кого він буде обирати, державного виконавця або приватного виконавця. Все більше розширюється сфера того, де можуть працювати приватні виконавці. Так, якщо це стягується з держави, це все ж таки ще будуть виконувати державні виконавці, але тим не менш, сфера застосування приватних виконавців, вона кожного дня розширюється. Розширюється і кількість приватних виконавців. А це дає поштовх також і для того, щоб державні виконавці ставили питання, до речі, і щодо заохочення, і також працювали скоріше. Тому що ось і з'являється ота конкурентна боротьба на ринку, і всі починають думати, як скоріше, якісніше працювати, які нові методи застосовувати роботи. І, до речі, от у вас в Одеській області працює 12 приватних виконавців. І я вам хочу сказати, що дуже непоганий рівень вони показують виконання рішень і стягнення. Тому що раніше ми могли казати і про 20% взагалі по країні виконання рішень. Сьогодні це вже і за 40 перевалило. Тобто завжди конкурентна якась боротьба, вона підштовхує дві сторони до якихось ноу-хау, застосування нових методів, знову ж таки, просто до ефективності праці. І якщо раніше було дуже багато таких, можна сказати, корупційних складових, так, коли... Монополія, вона породжує корупцію, так? І монополія, а з іншого боку, коли державні виконавці отримували маленьку заробітну платню, то боржник міг, скажімо так, тим чи іншим методом гальмувати виконання рішень суду. І таким чином, скажімо так, дуже багато процесів, а я можу сказати, що це і не десяток, а два десятки років накопичувався оцей такий тягар, така гиря в нас на ногах руху вперед. Чому? Тому що невиконання судових рішень приводить до того, що країна з
точки зору інвестиційної привабливості, втрачає. І коли є такий, скажімо так, рух вперед, дивляться, що так, тут вже, скажімо так, більш привабливе середовище, виконується рішення суду, не так вже легко уникнути від невиконання. І це дає дуже гарний поштовх взагалі також і для поліпшення інвестиційного клімату. До речі, цей фактор враховується і при складанні рейтингу Doing Business. Тобто немає дефіциту в приватних виконавців. Тобто ця сфера цікавить бізнес, так би мовити. Я вам хочу сказати, що дефіцит ще є. Ага. Дефіцит ще є, але ми проводимо постійно і навчання, і постійно проводимо екзамени по приватних виконавцях, але країна велика, і поки ще таке певне, ну можна сказати, скупчення приватних виконавців в столиці, от, яких більше, ніж 50 в Києві, а ми бачимо в Одеській області 12. Тобто зараз ще паритету по регіонах немає, але коли система насичиться, вона вже буде, скажімо так, регулювати сама, скільки от тих приватних виконавців вона потребує. Давайте про нагальне, про тарифи. Власне, ви є одним із кураторів так званої програми «Чесна платіжка». Нагадаю, вона передбачає те, що монополістів зобов'язали не підвищувати певні тарифи вище просто морально-етичних і економічних обґрунтованих рівнів. А як працює ця програма, що можуть отримати, зрештою, пересічні громадяни, і наскільки вона, скільки поради членів уряду виконують на місцях? Дивіться, я хочу сказати, що одеситам повезло в цьому питанні, і у вас рівень ціни на гігакалорії нижче, ніж в середньому по країні. Йдеться про тепло, теплопостачання. Так, от. Але ми побачили такі дуже, ну, я можу сказати, чи не, я не хочу таке слово, як злочин, казати, але тим не менш. Ну, коли майже монополістське таке ставлення до споживачів в регіоні. І от я вам хочу сказати, що, наприклад, в місті Сміла Черкаської області найвищий рівень плати за гігакалорію, там більше, ніж 2000 гривень. Ну, слухайте, подивилися, з чого ж складають от ці ціни. І прийшли до того, що почали ці компанії, які постачають теплову енергію до користувачів, вони закладають в розрахунок собівартості такі речі, ну, які вже, знаєте, на голову не налазять. Ну, тобто вже, як то кажуть, і одяг для песиків, я отрую безумовно. Начебто економічно обґрунтовано все. І начебто, от подивіться. Так, да, в тому-то і справа, що начебто, да, а коли ми дивимося в інше, да, так в тому інше, там таке, що, ну, дійсно не виправдане. Так, ми розуміємо, що треба все ж таки і платню сплачувати тим же ж комунальникам, і ті, хто поставляють тепло, але, тим не менш, є економічна обґрунтованість, і зрозуміло, що ми готові сплачувати, так? Ну, коли ви приходите до магазину, да, і у вас одна ж та сама буханка хлібу коштує в одному 5 гривень, а в іншому 10, як в тому анекдоті, а чому так дорого, та гроші потрібні, так? То, ну, це ж не виправдано. І, на жаль, в нас користувач теплової енергії не може зайти в сусідній магазин і купити, так? Тому все ж таки ми ставимо питання, що, друзі, давайте все ж таки будемо говорити про економічні обґрунтовані тарифи, і в цьому полягає саме справедливість. І тому і це і було як справедлива платіжка. І зрозуміло, що ми до цього підтягуємо і вже ті сфери юстиції, які можуть допомогти користувачам. А саме безоплатна правова допомога, яка має зараз цілі такі, скажімо так, посібники, як допомагати особливо самим вразливим верствам населення в тому, щоб відстояти свої права, як складати заяву, як рахувати. Розробили дуже простий калькулятор, щоб просто дивитися, насправді, що ти потребуєш, скільки ти повинен сплачувати, скільки ти переплатив. Тобто ви гарантуєте в тому, що боротьба пересічного одесита
з обленерго чи з теплопостачанням, з мастодонтами, монополістами енергетичного ринку в місті буде ефективною після впровадження цієї програми? Дивіться, однозначно. Мало того, ми не просто говоримо, ребята, не чубиться, так? А ми однозначно стаємо на бік громадянина, користувача і захищаємо його права. В цьому, до речі, полягає функція держави. Тобто ми повинні зробити єдині конкурентні умови і захищати обидві сторони. Якщо буде, скажімо так, сторона користувачів вже перегибати палку, ну, в плані того, що не сплати і так далі, ми будемо працювати з ними. Але ми повинні, держава, уряд, повинні зробити єдині, розумілі і прості в використанні правила гри. Тобто є межа, за яку заходити не варто. Не просто межа, вона ж, її можна прокалькулювати. Це не то, що от, ребята, ми хочемо, от, щоб ви поставили так. Ні, цього в економіці не буває. Але якщо монополіст користується своїм становищем і користується їм вже в такий спосіб, ми його будемо зупиняти і однозначно будемо на стороні користувача. Ще одна актуальна для одеситів особлива тема. Наприкінці травня в Одеській південній виправній колонії стався заколот. І, власне, після цього заговорили про розформування цього закладу. І ви, власне, куруєте цей напрям. І вже, наскільки я знаю, відомо про те, що 300 ув'язнених вже етапували до інших колоній на території України. На якому етапі, вибачте за тавтологію, етап розформування нині? Коли, власне, ми можемо сказати, що Одеса попрощалася з тюрмою у центрі міста? Дивіться, ну, взагалі, тут треба більш ширше розповісти, щоб глядачі розуміли контекст, взагалі, в цілому по країні і конкретно по цій установі. Взагалі, ми ставимо на порядок денний питання щодо винесення з центрів міст установ пенітенціарної системи. Це логічно. І зрозуміло, що коли вони будувалися, вони інколи були в передмісті, а за рахунок зростання міст вони вже опинилися і близькими до центру. Тому це питання нагальне для всіх міст Києва, особливо центрів областей. І Одеса в нас є показовою в чому? Що не тільки слідчий ізолятор знаходиться в центрі міста, але ще й три установи. Тому питання, ми це ставили і в минулому, і в позаминулому році, і в нас проходили перемовини із колишнім губернатором паном Максимовим щодо виділення ділянок за межами місту. І з паном Трухановим з точки зору, як місто нам буде допомагати в цьому процесі. Щодо безпосередньо цієї колонії. Так, там відбувся бунт. Там відбулася така, при тому спровокована з зовнішньої сторони, певний заколот. При тому, що гасла були такі, що ми не задоволені умовами тримання, а при цьому наші підопічні спалили лазню, ну, яка насправді ж їм, як то кажуть, і надає послуги в плані того, щоб вони отримували гігієнічні якісь, як то кажуть, умови тримання. Після того ми приблизно порахували, який збиток отримала ця установа. Це до там приблизно 3 мільйонів гривень. Так, ну, це широкими мазками, тому що зараз ще комісія працює. Але в восстановлення всіх тих приміщень, які згоріли, воно б вартувало від 7 до 10 мільйонів гривень. Звідки ми їх візьмемо? У пенсіонерів заберемо, у дітлахів ми заберемо, у лікарень. Тобто тут ми вже, як то кажуть, ну, питання і так стояло на порядку денному, а окрім того, згідно до постанови Кабінету міністрів, установи виконання покарань, в яких наповнення менше, ніж 50%, починає ставити питання щодо консервації, щодо її оптимізації. І взагалі цей процес по Україні зараз іде. В Одесі теж було менше 50%. І безпосередньо по цій установі. Також і по 14-й установі, і по 74-й установі, там менше, ніж 50% наповнення. За рахунок цього, взагалі цього процесу оптимізації, ми в 2017 році закрили 13 установ.
цьому році ми закриємо до 10 установ. Це дозволить кумулятивно зекономити для державного бюджету майже до 300 мільйонів гривень на рік. Чому це відбувається? Ще декілька років тому пенітенціарне населення складало 120 тисяч осіб по Україні. На сьогоднішній день 54 300. І в нас були такі випадки, коли в установі утримувалось, наприклад, там 100 осіб, а їх охороняло і взагалі обслуговувало 150. Ну, я перепрошую, і це ж неефективно. По-друге, ми ж опалюємо і освітлюємо той самий периметр, який, ну, наприклад, було утримання тисячі осіб. І зрозуміло, що процес реформування також повинен враховувати і економію для державного бюджету. А можливо, потім використання для поліпшення умов тримання. Чому? Тому що поліпшення умов праці для пенітенціаріїв і поліпшення умов тримання для підопічних – це два основних аспекти в реформуванні пенітенціарної системи. Власне, у одеситів питання нагальне, куди їх дивіться дінуть? Цих людей, які перебували в Одесі? Все дуже просто. За рахунок того, що, як я вам кажу, що є в нас недозаповнення до планового рівня по всій системі майже, то в нас з пріоритетом установ Південного міжрегіонального управління ми відправляємо осіб згідно до їх класифікації, відправляємо на подальше проходження відбування покарання в ті установи. Зрозуміло, що ми запропонували написати заяви, де вони хочуть відбувати покарання з запропонованих, так, згідно до рівню режиму. Тому що ми повинні враховувати і соціальні зв'язки, які вони будуть підтримувати своїми рідними і близькими. Куди ближче їздити? Ну, а якщо вони такі пропозиції чи заяви не надали, то вже на наш розсуд ми їх розвозимо по тих установах. Знову ж повторюся, переважно південний регіон – це Миколаївська, Херсонська область. Як скоро закінчиться етап сформування Одеської колонії? Якщо ми говоримо саме про 51-шу, то це приблизно закінчиться. Чому повністю розвезення місяць-два, а потім, максимум. А потім? От що буде з цією, дивіться, ми, з цією базою? Потім ми проводимо скорочення персоналу, при тому враховуємо те, що максимально ми намагаємося працювати над тим, щоб забезпечити працевлаштування. Ну, поки що в нас три установи ще поряд, то ми і там не до заповнення штатом, то ми їх можемо запропонувати, щоб вони пішли на сусідні установи працювати. Залишається до 30 осіб на установі, щоб забезпечити охорону, ну, щоб не було розкрадання. А далі йде процес такий. Наприклад, в нас по деяких регіонах Міністерство оборони дало замовлення, і ми передали сфери юстиції до сфери Міністерства оборони наші установи. Тому що, якщо більш-менш в нормальному стані вона, то це ті самі ж гуртожитки, і вони їх використовують під військові бази. Що буде в Одесі, невідомо поки що. Дивіться, я хочу попередити всі плітки. Земля не належить Міністерству юстиції. Ми не є розпорядником цієї землі. Ми є користувачем, але не розпорядником. Тому без рішення держави в цілому, без рішення обласної держадміністрації та мерії ми нічого не зробимо. Чому? Тому що, наприклад, мерія, от ми, навіть якщо б ми мали таку можливість, да, ми комусь її, як зараз ходять плітки, о, вони зараз її віддадуть, продадуть, а далі, а проєкт, хто погоджує? Місто. Тому це процес дуже довгий, дуже непростий. І коли ми минулого року розпочинали перемовини щодо винесення слідчого ізолятора за місто, і потім віддачі інвестору цієї ділянки, яка знаходиться під саме слідчим ізолятором, то нас архітектура міста десь так орієнтувала, що десь ви в 21-му році вийдете на то, щоб узгоджувати з містом містобудівний план. Тому, коли говорять про те, що хтось має особисті, скажімо так, в цьому інтереси, ну, точно не ми, тому що наша каденція спливає після формування нового уряду. І ми, навіть якщо б хотіли, то не вспіли б. Тому я хочу прибрати оці плітки. І насправді
Це буде добре, якщо будуть винесені пенітенціарні установи за межі міста, буде збудовані новітні, за новими технологіями і за європейськими стандартами нові приміщення. І, власне, останнє, не менш актуальне. 21 липня у нас позачергові вибори до парламенту. Традиційне питання до всіх, хто приходить до нашої студії, експертних чиновників, зокрема. Як ви оцінюєте рівень підготовки до виборів? Чи відбудуться вони згідно з законом, без паніки, без там провокацій тощо? Що ви можете сказати зі свого боку? Дивіться, ну, провокації я, скажімо так, спрогнозувати не можу. Тобто, мабуть, десь вони і будуть, але це відбувається і на чергових, і на позачергових виборах. Це, скажімо так, ми не можемо прогнозувати. Щодо підготовки, етапності і того порядку, який, скажімо так, існує в країні. Вибори відбудуться, вибори пройдуть на належному рівні. І знову, не дивлячись на ті плітки, які існували в суспільстві відносно того, що уряд буде максимально гульмувати процеси, навпаки, було проведено декілька урядових нарад, в тому числі під головуванням першого віце-прем'єра пана Кубіва, щодо організації самого процесу підготовки до виборів. Адже це і проведення тендерів, проведення торгів, підготовка і друк бюлетнів. А це все такі етапи і процеси, які потребують підготовки і певного календарного часу. Тому, скажімо так, була проведена дуже плідна, дуже така кропітка робота і головою, і представниками ЦВК, і урядом, і також брали участь і державне казначейство, і Рахункова палата, і адміністрація президента в обговоренні питань, які є на порядку денному, які важко вирішувати, що треба, щоб їх вирішити, і розкладалося по графіку, по виконавцях, що хто повинен зробити. І на сьогодні я можу сказати, що ми дійсно так достойно йдемо по графіку підходу до 21 липня. А яку ви явку прогнозуєте, враховуючи те, що вибори припадають на період відпусток, ну, принаймні на початок цього періоду? Ви знаєте, я хочу екстраполювати це на ті вибори президентські, які відбувалися. І ми бачили таку екстраординарну явку для нас. І я прогнозую, що вона буде, ну, скажімо так, з урахуванням і з таким, скажімо так, врахуванням фактора літа, все ж таки вона буде для літнього періоду дуже високою. За 60%. Ну, враховуючи те, що вибори президента, власне, такими були. Я поки що прізвище не змінив на Ванга, тому я прогнозувати поки не буду. Дуже вам дякую, пане Денис, за те, що прийшли до нашої студії. Дякую. Поговорили і деякі новини, і прогнози від вас було приємно почути. Дякую. Приїздіть до Одеси, приходьте до ефіру. Дякую дуже. Ще залишайтесь з репортером, щасти вам, побачимось.